Idemo iz duże harne para wykonania budżetu, dochodnej частини budżetu. Підходить кінець року, бачимо, де би нам, де ми бачимо, що буде не хватати грошей, або де би нам треба підсилити якісь статті. Тому пропонуємо уточнити бюджет, тобто збільшити обсяг доходів на 1 340 000 і так же само збільшити обсяг видатків на цю же суму 1 340 000. На соціальний захист 140 000 пропонуємо, 200 000 на благоустрій додати на вуличне освітлення, де бачимо, що можемо не вийти до кінця року, і 1 000 000 гривень на поточне утримання доріг. Скористаємо ми їх, не скористаємо, вони є на рахунку, то є наші гроші. Бачачи ситуацію по дорогам державним в області, майже на наші плечі ляжуть і наші державні дороги, які ми маємо у місті Виноградові, тобто Копанська, Івана Франка, Ардовецька, на Дротинці, на Теково, щоб ми могли провести зараз перед зимою, щоб були, дали погодні умови, ямковий ремонт. Скільки ми з них використаємо, не знаю. Ну і плюс є ті незавершені роботи по поточному утриманню, які йдуть розписані шляхом підвозки, грейдерування, там, де нема твердого полотна.